Доброго дня, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою». Є достатньо багато запитань, спробуємо на них дати відповідь або дати відповідні доручення службам нашим, щоб вирішили вказані питання. 852. Максим. Градирня – це супер, дякую за відповідь, але візьміть до уваги, що біля таких градирень потрібно буде встановити камери відеоспостереження, бо наші люди до таких нововведень не звикли, найдуться такі, що захочуть щось поламати, вкрасти. Ну, будуть звикати. Я думаю, що це питання нашої культури і нашого виховання. До цього ми, ну, так чи інакше маємо, ми все ж таки люди, а не якісь там звіри. Щоб ламати, трощити, ну і звірі спеціально навіть такого не роблять. Сподіваюся, що наші люди будуть бережно ставитись до тих речей, які будуть створені, які будуть приносити всім тільки користь. Денис, добрий день. Позаду будинку культури є прожектор, встановлений на самій будівлі, який світив на скверик, на ньому вийшло з ладу лампочка. Також по самому скверику десь 2-3 світильника повністю вийшли з ладу, потрібно поміняти, бо лампочок немає, вони світодіодні. Також по скверику є опори, на яких мали бути світильники кулі, але їх забрали на ремонт ще декілька років тому, так і не поставили, сподіваюся на швидку реакцію. По світильниках, які вийшли з ладу, маю інформацію від комунгоспу, що вони вже замінені. Щодо на будинку культури, на самій, воно точно не комунгоспу, можливо, це відділ культури, звернемо увагу. Щодо куль, які колись там були, ну, дійсно, декілька років тому, ще з попередньої влади, там була проведена реконструкція, змінений проєкт, вони не забрані на ремонт, вони просто демонтовані. Їх там вже не має бути по новому тому проєкту, який зробили. Ірина, доброго дня. Який сенс діалогу, якщо ви все одно на них не прислухаєтесь? Ну, дивне запитання, чому не прислухаєтесь? Прислухаємось, навіть багато питань вирішується, навіть люди інколи дякують, що ви не вирішені. Є питання, звичайно, які не завжди можна вирішити, там дуже швидко. Ну, але це інше питання. Далі. Ірина, перевірте жінку, яка просить гроші біля кошика, каже, що переселенка, якщо аферистка, знайдіть управу, якщо потребує справді щось, допоможіть. Ті, хто потребує допомоги, звертаються до нас. І в наш пункт допомоги, ми стараємось допомогти. Якщо є ознаки якихось зловживань, ну, зверніться в поліцію. Це їх компетенція, а не міської ради. Катя, вітаю. Відзвітуйте, звідки кошти на градирню, якщо можна отримати доступ до публічної інформації щодо виділення коштів депутатами. Якщо не можете навести порядок з безпритульними тваринами, знайдіть гуманний спосіб їх пересипляти. Ну, напевно, з третього до першого. Я не знаю, який гуманний спосіб їх присипляти. Гуманний спосіб – нормально поводитися, а не там присипляти чи щось інше робити. Друге. Як можна знайти доступ до інформації щодо виділення коштів депутатами? Ми на сесії приймаємо рішення. Кожен депутат спрямовує, ця інформація відкрита. Всі рішення сесії публікуються в нас на сайті. Найкраще – зверніться до свого депутата, якого ви обрали, він точно вам дасть відповідь, куди він планує спрямувати або вже спрямував. Я не так давно оприлюднював інформацію, щоб, ну, з тими сумами, які передбачені на округи, з програмою нашою, і закликав наших громадян, щоб звертались до своїх депутатів і дійсно спрямовували їхню діяльність, і в тому числі витрачання коштів на ті потреби, які є в окрузі. Тому найперше зверніться до свого депутата. По-першому, відзвітуйте, звідки кошти на градирню. Та немає ще ніяких коштів. Є ідея її встановлення. Тому ніякі кошти ще не виділялися. Чи будуть виділені, важко сказати. В мене є бажання, щоб це було. І я максимум прикладу, щоб дійсно такий об'єкт у нас був, і, можливо, не один. Андрій, ви казали, що потрібно економити електроенергію. Якщо, до прикладу, квартирі
один обігрівач бере 2 кВт, а один ліхтар 50 Вт, то порахуйте, скільки всього один обігрівач замінює ліхтарі. У Львові працює світлення цілу ніч, був там вчора. Ну, цікаво, як комендантську годину можна було там всю ніч ходити і так далі. Ну, але це справа людей. З 23-ї години в нас комендантська година. Якщо хтось забув, що в Україні триває війна, є певні правила. Тому сенс світити цілу ніч, ну, точно немає. Що стосується 50 Вт світильника і 2 кВт обігрівача, я дуже тішуся, що є люди, які нас розуміються в фізиці, вміють добре рахувати. Правда, тут є різниця між потужністю і електроенергією. Потужність може бути 2 кВт, але кількість електроенергії, яка споживає, залежить від годин їхньої роботи. Там дуже проста формула. Потужність множиться на час, і ви отримуєте кількість енергії. Я думаю, що дуже нескладно підрахувати 50 Вт кількість ліхтарів, наприклад, в селі, які будуть світити, наприклад, цілу ніч, там 10 годин, і 2 кВт обігрівача, який буде обігрівати там годину чи дві. І ви можете нескладно порахувати, яка буде різниця і що більше буде споживати. Тому розберіться з питаннями потужності, енергії і так далі, а тоді щось подібне пишіть. Немає з цим проблеми, яка так якби описана, що нібито обігрівачі споживають менше енергії, ніж вуличне освітлення. Далі. Марія. Що це за ЧВК «Редан»? Реагуйте, бо вже 4 березня і так далі. Була така інформація, правоохоронні органи цим займаються, реагуємо. Вже і в мережах, і в засобах масової інформації, вся інформація є. Зрозуміло, що агресор веде війну не лише збройно на полі бою, війна йде і в головах людей, і відповідно дестабілізація ситуації також є на руку агресору. Всі ми це розуміємо, реагуємо, в першу чергу правоохоронні органи. Андрій, пане мер, чому ви говорите, що потрібно звертатися до старости з питанням вуличного освітлення? Оболоні, якщо староста каже, що він завжди за увімкнення світла, ви на нараді старостам довели, що в селах не можна вмикати. Староста би увімкнув, але ви його покараєте за це. Потім в селах живуть люди, їм світла треба. У нас буде нарада зі старостами в понеділок після виконкому, і ми так якби розберемо ці питання. Староста для того і є в кожному селі, аби вирішувати питання села. І люди найперше мають йти до старости, бо така і була позиція депутатів, щоб в кожному селі був староста, і це зменшить навантаження, скажімо так, виключно на голову, бо з кожного села, як будуть приходити сюди люди, нам фізично часу не встигне з кожним спілкуватись. Тому старости – це як перша ланка, найбільш наближена до людей, і свої функції вони мають виконувати. І роз'яснити людям, якщо він ще не роз'яснив в оболоні, що, як і до чого. Ми це з'ясуємося в понеділок і визначимося там із графіками роботи і так далі, оскільки зрозуміло, що вони потребують коригування, світловий день міняється і так далі. Олександр, прошу прибрати колись самовільно встановлену огорожу позаду між будинком проспект Незалежності 8, будинком Грушевського 28-30-32 і т.д. Я думаю, то ви знаєте, пора вже забрати цю недовгу конструкцію, тому що це правильно, там має бути вільний проїзд. Мені зараз важко сказати, чи там має бути проїзд, чи не має бути. Вже багато років, відколи я пам'ятаю, там так би встановлена огорожа. Ми з'ясуємо це. Денис, біля ОБР по вулиці Степана Бандери 1, колись була проблема, що повністю не працюють світильники, кулі. Обіцяли полагодити, але вже пройшло багато часу, так і не сподіваюся. Я так розумію, що це про ті самі кулі. Іде мова, які, де змінений проєкт, і їх просто демонтували.
ті світильники. Надія Іванівна, Герус заявляв недавно, що в Україні надлишок енергії, скоро будуть експортувати ЄС, а ви там городите, що не будете вимикати довше вуличне освітлення, бо треба економити, інші посадовці. Я вже відповідав на це питання. А щодо Геруса, ну, будь ласка, те, що він заявляє, це його справа. І як є до цього питання, то йому і треба їх задавати. Лілія, пан Гарас найкраще мер за всі часи існування долини, скільки хотів зробити, але підлі конкуренти йому не дали зробити. Ну, дуже шкода, що за 15 років не зробили те, що хотіли. Я думаю, що взагалі життя людині не вистачає зробити те, що вона хоче. Так завжди було, так, напевно, буде. І я також хочу багато зробити. Це не факт, що все вдасться. Так само був і попередній голова, і ще голова перед ним. Так само будуть і наступні голови. Нам би хотілося, звичайно, реалізувати все, що ми хочемо, але ну, є об'єктивні причини, які не дозволяють. І тут не справа в конкурентах чи ще там чомусь. Не було конкурентів 15 років, і чомусь це не дозволило зробити багато. Неля, поставте пару туалетів в долині, бо це ганьба, це жах, не виправдовуєтесь. Та ніхто не виправдовується. От вчора був у мене підприємець, який спеціально пішов у Болехів в цей модульну убиральню, яка встановлена. І в нього відгуки, ну, якщо сказати в захваті, то це нічого не сказати. Чудово, чисто, гарно, антивандальне, все з нержавійки і так далі. Я такий проєкт подавав, депутати, на жаль, не голосують. Один раз подавав – не голосують, другий раз подавав – не голосують. У нас демократія. І рішення приймається більшістю голосів у Раді. Коли знайдеться ця більшість, стукайте до своїх депутатів, переконуйте їх, що за це треба проголосувати. Я це подаю, вважаю, що це треба, і ну, вважаю, що це рано чи пізно буде. Далі. Аліна, коли вже підключити недіючі опори на території Дюшса і 6-го ліцею, батьки дітей, які ходять, просили вас, аби комунальники підключили діючі ліхтарі, бо там ходять наші дітки. Ну, це не так до комунальників, як до самого ліцею, бо це їхня територія, їхні опори. Зверніться до керівництва. Є там директор, є там завгосп, є там відповідні працівники. Що треба буде від нас, ми, звичайно, допоможемо. Але, ну, перше, це директор. Сергій, для чого вам зворотній зв'язок на сайті, якщо ніколи не відповідаєте на листи? За 7 днів ще не прочитали, нарешті додавте на сайт стільниковий зв'язок для контактів. Візьміть приклад з інших ОТГ, навіть в нашій лікарні є. Поправимо, якщо там є дійсно питання. Але ну, це неправда, що немає в нас зворотнього зв'язку. Я постійно відповідаю на запитання, рубрика є і так далі. Ліліана, слава Україні, шановний мер, потрібно зробити якесь освітлення плакатів наших героїв по вулиці Грушевського, бо їх взагалі не видно. Вони заслужили, би їх добре було видно в темну пору, люди могли підійти, помолитись, можна існуючі опори встановити пару ліхтарів, аби світили. Щодо існуючих опор, спробуємо. Вже з березня місяця планується, що ці банери, які там встановлені, не будуть постійно тут. Вони поїдуть в села нашої громади, щоб можна було в кожному селі також це побачити, помолитися, віддати шану відповідно. Тому що стаціонарно велике робити точно немає сенсу зараз. Бо це буде рухома, та якби річ. Але якщо на діючі опори можна зараз поставити, то ми спробуємо щось таке. Надія Дичка. Ну що збулось моє передбачення, яке я висловив рік тому. Наш нещасний розбитий стихійний час сервувальний завод нікому не потрібен. Насильні джерела продадуть на аукціон. Питання по... Ну, я так розумію, по тому, що Держгеонадра, національний регулятор, оголосив конкурс на, верніше, тендер на спецдозвіл користування надрами Долинського родовища солі.
Дійсно, користування надрами – це питання держави, органи місцевого самоврядування, громади, там, області, райони точно на це не впливають. Це виключно держава регулює, так само, як з спецдозволом на користування іншими. Там нафта, газ, торфи, різні мінерали, золото і інші речі. Так само і сіль. Це і надра, і цим розпоряджається держава. І це питання до Держгеонадр. Я з свого боку вже підготувала мені лист до керівника Держгеонадр з проханням надати роз'яснення, що, як, які там, значить, ну, яка ініціатива, від кого і тому подібне. Тому цей лист я сьогодні, напевно, підпишу, якщо не сьогодні, то завтра. Так чи інакше, в понеділок він вже поїде в Геонадр. І ми можемо мати більше тоді інформації. На жаль, ну, так є, що держава не завжди інформує громади про ті рішення, які вона приймає. Ми з'ясуємо це, але я не бачу нічого, скажімо так, поганого в тому, щоб відновити видобуток солі. Про це вже говориться дуже багато років в нашому родовищі в Долинському. Як це має бути, в якій формі, як зберегти цю історичну спадщину, нашу культурну, це інші питання. Але взагалі 15 років чи більше, чи там 25, видобуток не ведеться і воно там розвалюється, ну це жахіття. Так, лазить туди, кому не лінь, пожежі стаються і так далі. На превеликий жаль, дотепер ніхто нічого із цим не зробив. Якщо буде шанс не зробити, ну, я за те, аби ми зробили. Багато ми на цю тему так би говорили, які ідеї були і в попередньої влади, їх і треба буде підтримувати в плані бальнеології. Також вартує зробити, ну, точно якийсь елемент відтворення тої історичної, ну, історичного сементу, щоб показали, як ця сіль випарювалася, як там, ну, цей процес відбувався і так далі. Це точно буде. Звичайно, важливо і дуже добре було б, аби ми там на місці робили якусь сувенірну продукцію, так, чи топки солі, чи інші речі, чи якісь кристали. Це також хороша буде річ. Дай Бог, аби це відновити і, ну, і продовжити цю роботу. Такі ідеї були, бажання були, але, на жаль, вже десятки років ніхто нічого не зробив. Тому повторюю, як буде шанс зараз зробити, треба це робити, бо інакше воно розвалиться. Ну і тут треба ще розділяти. Сам сільзавод як підприємство і споруди, і спецдозвіл на користування надрами. Це різні речі. Зараз не йде мова про сільзавод, а йде мова за спецдозвіл. Це виключно держава. Також сільзавод знаходиться в державній власності, ним розпоряджається фонд держмайна. На жаль, вони не передали. Це громаді, ні аукціон не виставили ніяким чином. Попри наші бажання, листи і мої поїздки. Напевно, коли хтось отримає цей спецдозвіл, то кроки будуть щодо відновлення і сільзаводу в тому числі. Денис, не працює опора з двома світильниками на прибудинковій території Грушевського, 28А. Ну, якщо це прибудинкова територія, то зверніться в ОСББ або до управителя. Марина, вулиця Грушевська, будинок 28А, облгаз зробив болото, знищив тротуар і ще нічого не відновили. Вимагайте, щоб це повернули так, як було колись. Обов'язково. Григорій, чи будуть ставити нові імена загиблих воїнів на алеї Новікової і так далі? Вже встановили 3. Бане. Ну, на жаль, дуже прикро, але буде ще. Василь. Дороги жахливі, тротуари жахливі. При СССР такого не було. Пане мер, ви взагалі щось робите. Ми почали роботу минулого року.
Ми її продовжимо в цьому році, але зрозумійте, що серед зими робити дороги чи тротуари, ну це, ну, м'яко кажучи, нерозумно. Тому питання дивне. От сьогодні ми будемо обговорювати питання розподілу вільного залишку. Я хочу, щоб значну частину, а буде пропозиція разом із сумою, яку загарантували ДП «Дороги Прикарпаття», десь біля 26 мільйонів цього року направити на ремонт доріг. Таких грошей, ну, останні, напевно, років 10 ніхто не направляв. Я хочу, щоб ми це зробили. Звичайно, для цього ще потрібне голосування в Раді. І це мають підтримати депутати. Така пропозиція від мене буде. Очікуємо голосування. Я думаю, якщо ви своїми депутатами будете працювати також і зосереджувати їхню увагу на те, що треба підтримати виділення коштів на ремонт доріг і тротуарів, то так і буде. Зоряна, щоб собаки не нападали на людей, їх потрібно годувати. Пропоную міській владі закупити корму і пройтися погодувати собаки. Тоді станеться диво, собаки ні на кого не будуть нападати. Собаки так ні на кого не нападають, якщо до них ставляться нормально. Якщо не провокують і так далі. Не знаю таких випадків, щоб без причини та собаки нападали. Ну, якщо нема там сказу і інших речей. Дякую за пропозицію, обов'язково ми нею скористаємося. Неля, увімкніть світло в селі Новичка. Ми на темно не хочемо ходити, не заставляйте нас іти в міську раду. Ну, я вже сказав, ми обговоримо це в понеділок. Ну, в самому питанні немає та, якби, якоїсь конкретики. Ну, що значить увімкніть світло? Коли увімкніть? Ну, всю ніч, половину, ну і так далі. Давайте якось, ну, трошечки, ну, конкретніше або грамотніше. А найперше – це до свого старосту. Максим, чи будуть робитися велодоріжки, щоб або розмітка для неї? Колись така була по вулиці Грушевського. Будуть робитися велодоріжки. Я не можу сказати, на жаль, коли. Але точно будемо. Взагалі є проєкт реконструкції по вулиці Грушевського, щоб частину тротуару відвести під велодоріжки. Це є вимога часу, це є, ну, нормально, так в Європі, всюди, в нормальному цивілізованому світі, в нас так має бути. Оксана, яка судьба сільзаводу? Кажуть, що продають, може ви купите його в державну власність? Ну, я в попередньому, одній з попередніх відповідей, спробував відповісти. Сільзавод зараз держава не, ну, не продає, не віддає, не передає, ніяк. Він знаходиться в розпорядженні Фонду держмайна України. Олександр, коли вже будуть сирени по всьому місту? Одної не вистачає, потрібно ставити нові, а ви не спішите навіть. Ну, неправда. Значить, є, та якби робота ведеться щодо розміщення і так далі. Питання ще виділення коштів. О, вже сирену чути не. Так. Питання виділення коштів додаткових на це. Ну, одна установка з, ну, відповідне обладнання і так далі. Це порядка 200 тисяч гривень. Так, ми тут встановили, зараз хочемо встановити на історичну частину міста туди, десь ближче до лікарні. Будемо працювати. Ну, не то, що будемо працювати, працюємо над цим. Віктор Васильович Громиш має таке завдання і працює. Люба, пане мер, Нова Долина не виконує свої обов'язки. Люди дзвонять, а вони не реагують на наявні проблеми. Можете повпливати? Дивіться, це приватна структура, ви її наняли, ви уклали договір, ви платите гроші. Перестаньте платити гроші їм, і тоді вони самі прийдуть до вас. Якщо не надаються послуги. Денис, дякую за швидке реагування на мої проблеми, а також прошу вирішити ці проблеми, ті, коли були озвучені мною, іншими людьми, які досі не виконані. Ну, тут йде питання щодо лампочків, прожекторів і так далі. Зараз я не буду перечитувати. Давайте зробимо наступним чином. Денис, ви залишали електронну адресу, коли давали запитання. Ми направимо вам
там номер телефону, я його зараз не пам'ятаю, енергослужби нашої КП «Комунгосп». І ви з ними поспілкуєтесь в робочому порядку. Я думаю, багато питань можна вирішити. А якщо ви зможете там допомогти, ну, можливо, вони візьмуть вас на роботу, як ви активний такий, то можливо, і ви зможете не тільки там інформацію, зауваження, але власними руками допомогти, щоб воно все було гарно і світило. Напишіть номер телефону, будь ласка, Денису. Енергослужби «Комунгоспу». Питання Мар'яна Радухівська. Доброго дня. Так як я депутат міської ради, хочу звернутися до вас, шановний міський голова. Треба надати військовій частині колишній Долинський виправний центр номер 118. Не розумію суті питання. Якщо це дійсно Мар'яна, то мої двері відкриті, приходьте і поговоримо. Наступне питання теж сама. Доброго дня, шановний Дейрів. Потрібно в міській раді відновити столову, де колись була там депутата, можна було пообідати. Жителі міста приходили на обід, тоді міська рада буде мати кошти для наповнення бюджету. Потрібно знайти орендаря, під столову міську раду зробити два виходи, щоб було зручно на невеликий ремонт зробити в столові. Ну, значить, тут питання таке. Зараз в підвальному приміщенні є укриття, воно відповідно і облаштоване, тому ніякої столови, принаймні в воєнний час, бути не може. Після завершення війни ми можемо розглядати і такі питання. І продовжуючи відповідь, ну, це не питання, власне, міської ради. Якщо ми вирішимо, що то може бути там заклад громадського харчування розміщуватись, ну, це треба просити підприємців, там, чи оголошувати якісь тендери і так далі. Орган місцевого самоврядування не є в його функціях там, облаштування чогось такого, чи заняття таким видом діяльності. У нас зовсім інше. Роман, поставте нормальні європейські мусорні контейнери, без цих радянських весь мусор летить по подвір'ю. Чудове запитання. Дякую, Роман. Я неодноразово вже казав, що ми над цим працюємо. Ми купили сміттєвоз ще позаминулого року. Один із задньої загрузки, який призначений, власне, для таких євроконтейнерів. Зараз на минулій сесії ми виділили кошти на придбання спецтехніки і хочемо купити ще один більший. Для того, аби можна було на першому етапі забезпечити вивезення ТПВ з усього міста. Частину контейнерів ми вже почали міняти на такі європейські, закриті. Поміняємо всі. Ну, однозначно. Перше, це буде заміна в всьому місті. Далі будемо міняти також по селах. Я про це говорив. Вітер розносить, і собаки розтягують і так далі. Воно ржавіє, гниє, постійно треба ремонтувати, варити, ну, тече звідти. Ну, просто жахіття. Мені дивно і боляче на це дивитися, що вже в третьому тисячолітті в центрі Європи отаке відбувається. Значить, ми це поправляємо. Звичайно, під час воєнного стану, на жаль, не можна було там здійснювати певні види видатків, в тому числі на такі речі. Зараз постанова Кабміну це дозволила, і ми це робимо. Олександра, коли вже готель «Карпати» заберете в комунальну власність? Щоб забрати його в комунальну власність, треба, щоб хтось віддавав його в комунальну власність. Так? Цей об'єкт приватної власності, і, на жаль, на приватника не можна вплинути, щоб він надав. Я звертався багато разів до військової адміністрації. В цей час це можна було прийняти нормальне вольове рішення, і зараз можна, насправді. Але орган місцевого самоврядування це не може зробити. Це може зробити військова адміністрація. Прийняти рішення, що якщо воно не використовується, якщо недобросовісний власник не може там навести порядок, забрати це в державну власність. Захочуть, нехай в державну, хочуть, нехай передадуть комунальну. Я тільки за. Ми давно це говорили. Але, ну, на жаль, ми не можемо впливати на це, як орган місцевого самоврядування. Дуже прикро, що військова адміністрація це не робить.
Судіться, забирайте геть його. Ольга Боярчук. Мені соромно за моє рідне місто. Я з дитинства пам'ятаю Долинський вокзал. Приїхавши в долину, через багато років було вражено. В долині відсутній автовокзал. Вокзал – візитна карточка міста, його обличчя. У мене питання до міської влади. Чому відсутній вокзал в долині? Чи це у вас якісь сучасні нововведення? Відповідь дуже проста. Перевезеннями транспортними, перевезеннями транспортними між містами і так далі займається приватна структура. На жаль, це не наше. Ми організовуємо перевезення відповідно до законодавства і тих завдань, які покладені на орган місцевого самоврядування в межах громадства. На превеликий жаль, залізниця поставила тому, хто займається перевезеннями автобусними, такі умови і такі ціни, що їм не вигідно бути там і орендувати приміщення. Самі будувати вони не хочуть. Зараз є та якби пропозиція від одного інвестора, який хотів би там побудувати на тій площі, в тому числі і приміщення для автовокзалу. Я вже дав завдання на розробку детального плану території, і це ми робимо, хоча це не наша функція. На жаль, так законодавець встановив, розмежував ці речі. Колись, як ви згадуєте, добре, в лапках радянських часів, це все належало державі, і відповідно держава цим займалася. Тепер, шкода, от галузі всі держава повіддавала багато стратегічних, в тому числі в приватні руки. Від ядерного потенціалу відмовилися, це що теж органи місцевого самоврядування винні. Від там стратегічних галузей, як нафта, газ, електроенергія і так далі, відмовилась держава, це теж винна міський голова, напевно, правда? Те ж саме з перевезеннями. На жаль, так є. І це не питання до міського голови. Те, що ми можемо сприяти, так, будівництво, ми сприяємо. Земельна ділянка – будь ласка. Детальний план території – будь ласка. Що ще треба? Сприяємо. Але та структура, яка займається цим видом діяльності, має це робити. Взагалі, от я повернувся буквально вчора з Європейського конгресу місцевого самоврядування, в мене є ідея, щоб в нас був свій комунальний транспорт, пасажирський транспорт, і це були електричні автобуси, це і в європейському тренді, і в світовому. І я прикладу максимум зусиль, що це було. Можливо, і вирішимо якось то питання. Але я вже відповів. Завдання на детальний план території я дав, на зустріч інвестору ми йдемо, але це питання їх, а не наше. В долині будуть комунальні автобуси? Сподіваюсь, що будуть. Це Марі задавала. Анастасія, вулиця Привокзальна, Поповича, Заозерна. Повністю відсутнє вуличне освітлення. Прошу полагодити. З'ясуємо, чи воно справне чи несправне в комунгоспі. На сьогодні все. Дякую вам за ваші питання, за вашу активність. Спробуємо якусь частину з них вирішити. А в якісь довші перспективи, можливо, і всі. Дякую, до нових зустрічей.